Патріотичні мурали із символами української незламності та стінописи, присвячені Маріуполю. До річниці війни у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ розписали укриття. Малюнки готували заздалегідь та створювали колективно. Як перевтілилось бомбосховище, бачила наша Вікторія Вахрушина. Синьо-жовтий стяг, мапа України, маки, колоски пшениці та місто Марії. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ стіни укриття вкрили патріотичними муралами. Один з таких разом з однокурсницями розмалювала Ганна. Ми були заражені патріотизмом та позитивом. Це допомогло нам відволіктися від подій, які зараз відбуваються в нашій країні. Ми вважаємо, що таким чином ми відобразили нашу повагу до символів нашої держави. Віддали шану і місто-герою Маріуполю. Його намалювала Валерія з подругами. На муралі міська школа та набережна до та після окупації. Дівчина каже, зобразити хотіли тут і біль за місто, руйнування, яких він зазнав, та те, яким Маріуполь обов'язково буде після нашої перемоги – квітучим. Лише хотіли нагадати, що Маріуполь, хоч він і зруйнований, але ми все відбудуємо, і він наш, він український, був, буде, є нашим. Ми хотіли відобразити співчуття, пам'ять, що ми пам'ятаємо, що є таке, і це наше, що це наше рідне. Саме більше хотіли передати почуття людей, які вибігали з окупованих територій. До муралу з мапою України доклала руку першокурсниця Софія. Каже, щиро вірить, що одного дня всі тимчасово окуповані території звільнять і цілісність нашої країни відновиться. Нам хотілося більше зобразити, що коли ми заходили в укриття, що ми розуміли, що ось заради чого ми будемо потім боротися, що от саме наша Україна, щоб ми за неї ніколи не забували. Ідея прикрасити стіни укриття виникла в адміністрації університету. Учні залюбки підтримали ініціативу і дали волю фантазії. За 30 курсантів створювали малюнки колективно. Кожен факультет оформлював свою територію. А ескізи готували заздалегідь. Загалом намалювали з десяток муралів. Роботи різні, але у кожному стінописі загальна об'єднуюча риса – любов до України та віра у її перемогу. Тепер університетське укриття, зазначають у виші, схоже на музей монументального живопису. Ця ідея виникла тому, щоб привернути увагу на те місце, де ми вже майже рік всі перебуваємо. І більша частина часу – це тут, в укритті. Наші курсанти, вони постійно перебувають в університеті, і укриття – це те місце, де вони вже сплять, навчаються, проводять більшу частину часу. Курсанти прикрасили не тільки стіни укриття, а й створили там спортивний куточок для дозвілля. Поспілкувавшись з особовим складом першого курсу, спонтанно виникла ідея облаштувати для них спортивний куточок. Адже не завжди курсанти із зачастих тривог мають можливість зайнятися спортом скільки б вони того бажали. На стінах бомбосховища ще залишилось місце для творчості, тому курсанти продовжуватимуть малювати. Але вже зараз в укритті вишу стало не тільки безпечно, а й затишно. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».